Термінові роботи були викликані станом однієї з опорних конструкцій – фасаду, на якій тримається частина даху будівлі. Ця конструкція нахилилася на кілька градусів, втратила міцність та могла сама завалитися будь-якої миті. Пошкодила будівлю першої української гімназії імені Миколи Аракаса у ніч проти 1 листопада російська ракета. 4 листопада будівельники монтували і встановлювали металеві конструкції для зміцнення будинку. Зруйнована фасадна частина будинку та є загроза руйнування ще одної частини, тому зараз тривають роботи підприємством «Житлопромбуд номер 8» щодо виконання першочергових протиаварійних робот з метою збереження даху цієї гімназії внаслідок того, що ми винуждені руйнувати одну із опорних несучих конструкцій. 4 листопада, за словами майстра дільниці будівельної компанії, у роботах з виготовлення та встановлення металевих рам були задіяні 5 фахівців. Робимо укріплення, щоб далі не обрушилось дах будівлі. Виконуємо його з металоконструкцій, щоб закріпити перекриття, закріпити дах, і в подальшому можна було проводити якісь будівельні роботи. 4 листопада, після встановлення металевих рам, опорна конструкція, що становила загрозу, встояла. Тому роботи продовжили наступного дня. І цю фасадну частину примусово завалили. Федір Бондар, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.